Вітаю вас на каналі «Одеса і транспорт». З вами Олександр Вельмошко, з вами Мурчик. Розповідаємо, як 4 жовтня відбулася чергова атака Одеси російськими безпілотниками іранського виробництва. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в день 4 жовтня росіяни біля 12-ї години дня спробували атакувати Одесу ударними безпілотниками іранського виробництва, тими самими, які одесити вже давно називають йовбаними балалайками. Ця атака не стала раптовою і заздалегідь було оголошено повітряну тривогу. Єдиний ірансько-російський дрон, що долетів до Одеси, був знищений ефективною роботою протиповітряної оборони ще над морем, про що повідомило оперативне командування «Південь». До речі, нещодавно, 2 жовтня, було знищено відразу 5 таких дронів, якими росіяни намагалися атакувати Миколаївську область. Загалом, оці застарілі іранські дрони, які закупила Росія через свою нездатність самостійно виробляти безпілотники, вже не є такими небезпечними як для Одеси, так і для Миколаєва, тому що їх навчилися швидко та ефективно збивати. На цьому ми зараз прощаємося, чекаємо на наступні новини. До побачення, слава Україні!